Замість баскетбольного м'яча – кулі, замість кошика – кеглі. Гравці другого складу черкаських мавп зійшлися у поєдинку на доріжках для боулінгу. Усе, кажуть, для підтримки командного духу. Про небаскетбольну гру мавп – наш наступний сюжет. Черкаські мавпи змінили баскетбольний майданчик на доріжки для боулінгу. 15-річний Дмитро у мавпах уже 7 років. Хлопець зізнається, у боулінг грає не так вправно, як у баскетбол, та переконує. Думаю, що це свято згартує командний дух і допоможе нам виграти чемпіонат першої ліги. Переваги таких заходів неодноразово помічав і тренер команди. Це дуже сплачує колектив, це дуже дружественна атмосфера. Всі хлопці, у нас одразу після цього ми переїжджаємо на тренування баскетбольну. І зовсім інші емоції. Діти, вони, звісно, устають трохи від баскетболу. Їм зміна цих всіх, зміна обстановки, зміна різних видів ігор. Дуже полезна і для спільного розвитку, і для сплачення колективу. На такі заходи виїжджають нечасто, каже директор клубу. Бо дуже важко знайти вільну хвилинку у щільному графіку команди. Для мавп запевняє, тренування – це святе. Ну, а з своєї сторони ми хотіли показати нашим хлопцям, баскетболістам, підростаючому поколінню, що є теж цікаві види спорту, якими можна займатися, отримувати задоволення. І не тільки баскетбол. Хоча баскетбол, безперечно, це найкраща гра в світі. У боулінг-поєдинку за перемогу змагаються 4 команди. У складі 3 – гравці клубу, в четвертій – адміністрація. Золото, срібло і бронзу забирають баскетболісти. Команда «Bad Boy» – перше місце. Молодці! Обирає ще й найкращого боулінгіста. У подарунок переможцю – футболка з автографом Святослава Михайлюка, вихованця мавп. Нікіта не приховує радості. Це дуже сплачує команду, ми почувствували міжкомандну хімію, дуже за друг друга радувалися, це дуже гарно. Якою не була гра на доріжці з боулінгу, мавпи сподіваються, на баскетбольному майданчику покажуть набагато кращий результат. Ірина Головка, Сергій Єфімов, Вікка, новини.